серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Цієї години ми поговоримо про те, як російські онлайн-компанії впливають на майбутні президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, про те, де саме затримали російських шпигунів у Європі. Дочекайтеся, будуть розмови із нашими гостями безпосередньо. І також прошу вас підписатися на наші соціальні мережі, зокрема, це Телеграм-канал. QR-код ви бачите, будь ласка, скануйте, підписуйтеся. І, а вже ж не забувайте про YouTube-канал 24-го каналу. Приходьте, поширюйте відео-бесіди, відео-ефірні серед своїх друзів та знайомих. І не забувайте писати свої коментарі. Далі перейдемо до наступної інформації, що Росія та Іран використовують Україну та Ізраїль як лабораторії на полі бою для вивчення вразливостей західних військових сил, пише The Hill з посиланням на заяви експертів у підкомітеті із закордонних справ Палати представників США. Експерти заявляють наступне. Разом Росія та Іран використовують Україну та Близький Схід як бойові лабораторії для вдосконалення своєї зброї та розробки методів подолання оборонних систем США та їхніх союзників. Іран отримує від Росії уроки комбінованих ударів, а також знання про сильні та слабкі сторони західних систем протиповітряної та протиракетної оборони. Зазначається, що напад Ірану на Ізраїль був напрочуд схожий на напади, вчинені Росією на Україну. На думку експертів, залежність Росії від іранської зброї для продовження вторгнення на територію України змінила баланс сил у відносинах між країнами, послабивши вплив Росії на режим, а Іран отримав натомість більше можливостей. Одна з останніх подій, яку ми маємо припинити, це збільшення поставок російської та іранської зброї і боєприпасів, які сьогодні допоможуть Росії захопити Україну, а завтра можуть допомогти Ірану здолати Ізраїль. Про це сказав Габріель Нуроні з Єврейського інституту національної безпеки Америки, і законодавці з підкомітету закликали Палату представників якомога швидше ухвалити пакет оборонних витрат для допомоги Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус переконаний, що перемога України у війні проти Росії досі можлива. Як повідомляє «Європейська правда», відповідну заяву Пісторіус зробив в інтерв'ю журналу «Фокус», уривок з якого наводить Тагі Шау. На запитання, чи може Україна здобути перемогу у війні, міністр відповів ствердно. Міністр оборони Німеччини підкреслив, що ми повинні зробити все можливе, щоб досягти цього. І, за його словами, саме тому Німеччина досягає больового порогу, коли йдеться про передачу зброї зі складів Бундесверу. Раніше Пісторіус порівняв війну путінської Росії проти України з анексією гітлерівської Німеччиною чехословацької території ще в 1938 році та заявив, що Європа повинна готуватися до широкомасштабної атаки Росії. Крім того, головний дипломат ЄС Жозеп Борель заявив, що повномасштабний конфлікт у Європі більше не є фантазією, тому європейці повинні знайти нові способи, щоб профінансувати підготовку до потенційно ширшої війни на континенті. До Міністерства закордонних справ Німеччини викликали російського посла після того, як у федеральній землі Баварія затримали двох агентів, що працювали на спецслужби Росії та мали намір влаштувати диверсії на об'єктах військової інфраструктури. Про це стало відомо виданню Bild, повідомляє «Європейська правда». Як зазначає видання, виклик посла став офіційною реакцією німецького уряду на затримання російських агентів. Коментуючи затримання, німецькі правоохоронці зазначили, що один з двох підозрюваних постав у середу перед слідчим суддею Федерального суду, який постановив взяти його під варту. Другий постане перед судом в четвер. Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила, що затримані мали на меті підірвати нашу військову допомогу Україні. За її словами, ми продовжимо надавати Україні масштабну підтримку і не дозволимо себе залякати, підкреслила вона. Першим про
Затримання повідомив журнал «Шпігель». Затримані планували диверсійні операції в Німеччині за замовленням російської спецслужби. І, як стало відомо, в виданню поліція затримала підозрюваних у Байройоті у Чехії. Раніше ще заявляли, що Росія здійснила тисячі спроб втручання в роботу європейських залізничних мереж у межах компанії з дестабілізації ЄС і спроб диверсій на об'єктах критичної інфраструктури. А після нещодавнього розкриття у Чехії та Польщі про російських мереж впливу, чеський прем'єр Петр Фіала заявив, що варто очікувати на подальші такі оголошення і в інших країнах. Компанія Microsoft заявила також, що російські онлайн-кампанії для впливу на майбутні президентські вибори в США активізувалися за останні 45 днів, але повільнішими темпами, ніж на минулих виборах. Про це повідомляє Reuters. Пов'язані з Росією акаунти поширюють контент, який розколює американську аудиторію, в тому числі з критикою американської підтримки для України. Хоча російська активність, яку фіксує Microsoft, не така інтенсивна, як під час попередніх виборів. Вона може посилитися в найближчі місяці, вважають дослідники компанії. У Microsoft зазначили наступне. Повідомлення щодо України через традиційні ЗМІ та соціальні мережі набрали обертів за останні 2 місяці завдяки поєднанню прихованих і відкритих кампаній від щонайменше 70 пов'язаних з Росією груп, які ми відстежуємо, кінець цитати. Найпродуктивніша з таких російських кампаній пов'язана з адміністрацією президента Росії. Інша кампанія спрямована на розміщення дезінформації в інтернеті різними мовами, причому повідомлення зазвичай починаються з того, що нібито викривач або журналіст публікує контент на відеоканалі. Потім цей контент поширюється мережею вебсайтів, серед яких DC Weekly, Miami Chronicle та The Intel Drop. Зрештою, після того, як наратив циркулює в інтернеті протягом декількох днів або тижнів, американська аудиторія повторює і репостить цю дезінформацію, ймовірно, не знаючи про її перше джерело, зазначили в Microsoft. Помітна активізація спостерігається і в хакерських кампаніях російської групи Star Blizzard або Cold River, зосередженої на атаках на західні аналітичні центри. У повідомленні Microsoft йдеться, що нинішня увага Star Blizzard до американських політичних діячів і політичних кіл може бути першою в серії хакерських кампаній, спрямованих на досягнення результатів Кремля в листопаді. Зловмисне використання штучного інтелекту, націлене на вибори в США, є основною проблемою, на яку вказують американські політичні оглядачі, але Microsoft виявила, що простіші цифрові фейки були поширеніші, ніж діпфейки. Також маніпуляції з аудіо мають більший вплив, ніж з відео, додали в компанії. І, за словами Microsoft, рідко, коли використання генеративного контенту ЩІ досягало значного охоплення в соціальних мережах. І лише в декількох випадках такий контент справді вводив аудиторію в оману. Дослідники зазначають наступне, що найпростіші маніпуляції, а не найскладніше застосування ЩІ, швидше за все, стануть тими частинами контенту, які матимуть найбільший вплив, зазначають дослідники. Раніше ж американські спецслужби попереджали, що війна проти України не послабила бажання Кремля втрутитися у вибори в США 24-го року і посіяти відповідну розбрат у Сполучених Штатах. І ще минулого року США оприлюднили доповідь розвідки про те, як Росія використовувала шпигунів, соціальні мережі, свої ЗМІ, щоб підірвати віру людей в чесність демократичних виборів у всьому світі, зокрема і в Штатах, ще у 2020 році. Посадовці надіслали цей документ у понад 100 країн. Про це не тільки поговоримо з нашим наступним гостем, який вже долучається до прямого ефіру. Олег Саакян, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас рада бачити і слава Україні. Героям слава, навзаєм, ради бачити. Пане Олеже, з вами пропоную обговорити те, що сказала член Палати представників США Марджорі Тейлор Грін. Її тези поширилися в інтернеті досить швидко. І я процитую те, що вона розповіла. Зокрема, будь-який член Конгресу, який проголосує за допомогу Україні, зобов'язаний вступити до української армії. Ще є кілька божевільних правок до законопроекту, що кошти, надані цим законом, не можуть бути використані або
витрачені доти, доки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Наступний пункт – це те, що кошти не можуть бути використані або витрачені доти, доки Україна не закриє всі біолабораторії та не надасть усі дані про такі дослідження уряду США. Пане Олеже, давайте розбирати, по-перше, яку вагу взагалі мають ці правки, та чи Гальмуватович вони, якщо вони мають цю вагу, дійсно підписання законопроекту? Власне, ніякої ваги вони не мають, нічого вони не загальмують, оскільки їх не підтримують. І такий законодавчий спам, він присутній в американському парламенті, дійсно правки заносять подібні, але там є обмежена кількість, до речі, скільки їх можна вносити. Але вони ні на що не впливають. Навіть просто уповільнити в часі ці правки не здатні. Тому все нормально. Взагалі, з тим, наскільки українська допомога на півроку зависла в Сполучених Штатах, ми вже почали розбиратися, по-моєму, навіть пересічні українці, їх прізвищах американських парламентарів, і в устрої їх в двопалатному парламенту, і в Сенату, і Конгресу, хто там спікер, куди-куди певних особистостей в Україні вже знають краще, ніж власних. А також мені цікаво спостерігати за тим, як те, що було відомо експертам і аналітикам, але те, що не було відомо в широкому загалі, за тим, як і з якими вадами працюють парламентаризм у світі. І так само, як, наприклад, за виїздом за кордон, вимушеним через російське повномасштабне вторгнення частини населення, тільки тоді українці побачили, що за кордоном є речі, які краще, є речі, які гірше, ніж в Україні. Нам є чим пишатися всередині. І за парканом не завжди трава зеленіша. Так зараз і з парламентом. Ми дізналися, що є от подібні, перепрошую, упораті парламентарі не тільки в нас, але й за кордоном. Причому закордонні можуть бути цілком собі еталоном для найгірших представників українського парламенту. До такого рівня, як ця нешановна парламентарка, я навіть згадати в Україні за всі роки незалежності не можу, хто з наших парламентарів допускався. Оскільки в неї дуже багато різних подібних дуже екстравагантних ініціатив впродовж всієї кар'єри з'являлося. Там і про пласку землю, там і про захоплення Сполучених Штатів, і багато чого іншого присутньо в її активності. Я вже не кажу про різні релігійні конспірології, всяке різне подібне. Ми побачили, що канікули, а направду робота в округах, яку називають канікулами, притаманна не тільки нашому парламенту, але й Сполучених Штатах. Навіть коли законопроекти стосуються дуже важливих речей, як, наприклад, американський бюджет або воєнна допомога американським партнерам по світу. Тим не менш, канікули за розкладом, а робота в округах, зрештою, перетворюється в канікули. Або, як шахматкою, і робота в округах і канікули чергуються між Сенатом і Конгресом. І коли одні працюють, інші відпочивають, і потім навпаки, і це уповільнює процеси. Зрештою, зараз ми бачимо, що американський парламентаризм виявився доволі слабким перед обличчям Трампа, причому вже вдруге, і така повзуча і перманентна конституційна криза, інституційна криза, яку ми вже спостерігаємо в Сполучених Штатах, рухається, на жаль, по капіталістському пагубу. Пане Олеже, ми з вами Трампа ще згадаємо, але ще додатково до допомоги нашій країні спікер Палати представників Майк Джонсон опублікував всі тексти ініціативи щодо фінансування допомоги Україні, яку можуть схвалити, дай Боже, вже цієї суботи. Давайте розбирати, що саме входить до ініціативи спікера. Зрозуміло, що там багато підпунктів, багато цифр, але, можливо, якийсь із цих пунктів у вас викликав запитання, якщо так, то які? Ну, дивіться, по-перше, з важливого. Трамп підтримав фактично голосування за цей законопроект, що вкрай важливо і стало наслідком, як на мене, того, що Трампу зараз необхідні виборці додаткові. Він досяг своєї стелі, вони зрівнялися з Байденом в рейтингах, згідно з декількома соціологічними службами, і, відповідно, йому вкрай необхідний виборець Нікі Гейлі. Нікі Гейлі пішла, з виборчої кампанії вибула, але вона зайняла дуже проукраїнську і послідовну і жорстку проукраїнську позицію. І вона так пішла, але виборці з цими думками залишилися її. І тому Трампу зараз потрібно пом'якшувати свою позицію по Україні, по Ізраїлю, по зовнішньополітичних пріоритетах Сполучених Штатів і таким чином заполучити частину цих виборців, які скажуть, що ну окей, видно, що партія знайшла певні механізми контролю за Трампом, відповідно, він менше зло на противагу чужому демократові Байдену. І таким чином трішки підняти свої рейтинги. Це відкрило можливості для Джонсона, щоб, знаходячись в продольно-поперечному шпагаті одночасно між демократами і республіканцями, між трампістами і ядерною частиною республіканців класичного типу, щоб знайти поле маневру і таки зареєструвати
ініціативу подати свою стосовно підтримки України. Джонсон давно декларував, що він готовий її поставити на голосування і що він виступає за підтримку України, але зрештою те, що його могли зняти з посади, а Трамп міг би заботувати його подальшу кар'єру в цілому, це, звісно, над ним надвисало, і він не наважувався на те, щоб піти проти Трампа, розширюючи для себе поле маневру. В самому законопроєкті немає жодної зради. Так, дійсно, він в кредит. І цей кредит є нічим іншим, як політтехнологією для того, щоб Трамп, заходячи на поле Нікі Гелі, тим не менш не втратив свого ядерного виборця, якому він каже, що дивіться, це ніяка не благодійність, а це в кредит. І от я прийду в Білий Дім і буду вирішувати долю цього кредиту. Українці нам повернуть це старі цей серії. Але при цьому туди записано першу норму. 50% цього кредиту може бути списано вже цьогоріч після президентських виборів. А друга частина кредиту може бути списана вже наступного року, навіть не відтягуючи в часі. І все це може бути робитися указом президента Сполучених Штатів на його розсуд. Перші 50%, а другі можуть бути ініційовані ним і в консенсусі з американським парламентом, який так само Конгрес перезавантажиться повністю, а Сенат перезавантажиться на третину. Власне, тому кредит не має нас лякати. Це дуже умовний кредит, направду, з механізмами того, що він буде списаний, і зрештою це стане просто благодійною допомогою. Хороша історія в тому, що частина грошей йде на компенсацію для американської армії, озброєння, які передаються Україні. Це говорить про те, що є змога швидко надати Україні необхідне озброєння одразу ж зі складів Сполучених Штатів, і ці гроші підуть на компенсацію. Тобто не на контракти того, що буде вироблено, а одразу ж поставити зі складів. Частина цих складів знаходиться в Європі, на Близькому Сході, відповідно, логістичне плече невелике, і таким чином ця допомога може піти достатньо швидко. Частина є на закупівлю озброєння, що також добре, оскільки все ж таки ми маємо надію, що цю річ ми побачимо F-16 і побачимо додаткові типи озброєння. Зокрема, один із пунктів в цій ініціативі Джонсона – це те, що Україні мають бути надані ракети «Атакамс» на 300 кілометрів, які б'ють. Ну, правда, з припискою, що у випадку, якщо це суперечить інтересам Сполучених Штатів, саме так мотивуючи, президент Сполучених Штатів може відкласти реалізацію цього рішення. Але дуже важливо, що він має тоді вмотивувати це і пояснити. Тобто він має навести аргументи, чому він не відправляє ракети, стосовно яких Конгрес чітко чорно-по-білому висловиться за їх направлення Україні. Сама сума, звісно, не несе в собі якихось подивувань. Вона є достатньо робочою, скажімо, меншою, ніж нам би хотілося би, але більшою, ніж лунало на самих початках. Тому, в принципі, все більш-менш нормально. Єдине, що напружує, це те, що гроші закладені на бюджетну підтримку, вони дещо менше, ніж Україна розраховувала отримати від Сполучених Штатів. Тому наразі, дійсно, тут можуть створитися окремі проблеми і напруження, але з точки зору забезпечення грошей на цей рік, в нас є гарантії від інших партнерів, які активізувалися якраз на те, що Сполучені Штати півроку не могли виділити ці гроші і, простіше кажучи, підкинули нам додаткові гроші. Відповідно, цей дефіцит, який створився, він може бути покритий з інших джерел, які на сьогоднішній день вже створилися. Тому не було би щастя, де нещастя допомогло. Те, що Сполучені Штати так довго пробуксовували своєю підтримкою, коштувало нам пота, крові, сліз і життів втрачених, які могли бути збережені. Але з іншого боку, на жаль, через це горе і трагедію, але тільки таким чином вдалося пробудити Європу, взятися за голову і частину лідерства повернути на європейський континент і наростити підтримку України більше, ніж вони на це розраховували і були готові до того, як Сполучені Штати забуксували у власних виборчих проблемах. Пане Олеже, дякую вам за таке розлоге роз'яснення. Тепер до Трампа, про якого ви говорили на початку. Екс-президент США Дональд Трамп у середу зустрівся за вечерю з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Під час цієї зустрічі вони нібито обговорили війни в Україні та на Близькому Сході, а також витрати НАТО. Про це, зокрема, писало політику. Але оскільки кампанія Трампа надала мало інформації про зустріч, ми тут можемо лише припускати, так, і спиратися на джерела інформації, іноземні ЗМІ. На вашу думку, якою дійсно була мета цієї зустрічі та що могли обговорювати Дуда та Трамп? Розуміло, що це диверсифікація зовнішньополітична. Польща намагається диверсифікувати свої відносини, зокрема, і активізувати їх з Трампом, з яким у Дуди були раніше контакти. Польща за часів президента Трампа фактично стала одним з ключових
партнерів в Європі і ключовим Центрально-Східній Європі, Сполучених Штатів, відбулося серйозне нарощення тоді співпраці. І відповідно наразі ці старі контакти, очевидно, що вирішили зачистити для того, щоб налагодити діалог з новим потенційним пришестям Трампа. Очевидно, що прем'єр-міністр Туск Польщі більш орієнтований на європоцентризм і, відповідно, йому ближче адміністрація Байдена класично, ідеологічно, а Дуда має всі можливості працювати з Трампом. Таким чином, польські політичні еліти користуються своїми, зокрема, внутрішньополітичними складностями для посилення Польщі назовні. І те, що є їх складністю, на зовнішній арені стає їх силою. Власне, вони не єдині на цьому шляху. Ціла низка інших європейських лідерів так само шукають контакти з Трампом і нарушують їх. Власне, є певна активність Фінляндії в цьому напрямку. Вони так само працюють доволі активно з тим, щоб комунікувати з обома командами і мати хороші контакти з Трампом. Є Борі Джонсон, який літав і зустрічався з Трампом декілька разів, і його персональні хороші контакти мають змогу бути використані, зокрема, для загальної європейської користі і британської користі. Британія так само таким чином диверсифікує свої контакти. Є Хав'єр Мілей, який, зокрема, для України є таким непоганим важливим механізмом для контактів з трампійською частиною американського істеблішменту. Він, одного боку, з Україною в хороших контактах і декларує публічну підтримку України не тільки на словах, але при цьому він є ідеологічно близьким до команди Трампа. Відповідно, в польському випадку я не думаю, що варто зараз концентруватися на тому, що саме говорилося. Я не думаю, що будь-які домовленості, які можуть бути досягнуті зараз Трампом, вони матимуть сталий характер і побільше, що можливі домовленості по чомусь конкретному і великому. Скоріше, це виключно заходи довіри, так звані. Тобто відновити робочий контакт, встановити осіб, які будуть за нього відповідальними, формувати певний порядок денний для подальшої дискусії і просто по-дружньому посидіти, випити вина і поспілкуватися для того, щоб залишилися позитивні емоції. Для Трампа зараз важливо отримати такі зустрічі з якомога більшою кількістю лідерів, щоб продемонструвати, що він є впливовим, а не маргіналом. І те, що його обирають не тільки як протест всередині Сполучених Штатів і виключно його виборці, але що і міжнародно його визнають в великому статусі і взагалі він є авторитетною людиною. А для інших зараз це можливість диверсифікувати для себе ризики і тому відновити або налаштувати нові контакти з командою Трампа. Пане Ложе, і фактично на сам кінець до виборів Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що частково ви чули те, про що я говорила перед нашою розмовою, про те, що корпорація Microsoft заявила, що протягом останніх 45 днів активізувалися такі російські онлайн-кампанії з впливу на майбутні президентські вибори в Штатах. І нині, правда, ця активність менша, якщо порівнювати з минулими американськими виборами, проте поширення такого суперечливого контенту, спрямованого на американську аудиторію, це все присутнє. Зокрема, і критика американської підтримки України у її війні з Росією. На вашу думку, наскільки це є впливовим, враховуючи так в тих реаліях, які ми живемо, в яких реаліях живуть американці, і так, як це перед виборами, зокрема, буде впливати на тих, хто в подальшому буде голосувати за того чи іншого кандидата? По-перше, це очікувано. По-друге, це вже частина нової норми. По-третє, звісно, не варто ані переоцінювати, ані недооцінювати такі кроки Росії. Вони вміють і ефективно розгортають мережі впливу, зокрема гібридного. Російські доктринальні документи чорним по білому, навіть не приховуючи це, називають їх пріоритети зовнішньополітичні по відношенню до Сполучених Штатів, до Європи і характеризують їх політику в цьому напрямку як ведення гібридної війни. Російська Федерація не приховує, що весь той пакет, який ми могли спостерігати по Україні до 2014 року, після 2014 року, до 2022, він на сьогоднішній день реалізується в Росії по відношенню до ключових столиць західних держав. І, відповідно, Сполучені Штати в виборчий період – це є одна з найпріоритетніших цілей для Російської Федерації, щоб дестабілізувати ситуацію. Сучасна пропаганда принципово відмінна від пропаганди 20-го століття. Вона не несе в собі якоїсь ідеальної картини світу, комуністичної або капіталістичної. Під неї не створюються ані піонери, ані рейнджери, але ця пропаганда, вона є повною вивороткою старої пропаганди. Вона не тільки не несе цієї картини світу ідеально, але вона і підкорила собі сумнів. Вона не боїться сумнів, вона несе цей сумнів. Тому ця пропаганда створює враження, що всі брешуть, правди нема,
і таким чином знищує ключову субстанцію, на якій будується будь-яка демократична республіка – довіру. Така пропаганда робить вас дезорієнтованими, говорить вам, що довіряти нікому не можна, відповідно співпрацювати ні з ким не можна, всі вам брешуть, і, зокрема, навіть ця пропаганда вам бреше. Але ж хто вам правду скаже? Ви ж людина маленька. І от на цьому російські ці кампанії інформаційні будуть побудовані. За ним будуть стояти ідеї політичні, соціальні, будь-які проблеми, які є об'єктивно в американському суспільстві, вони будуть розмухуватися до велетенських масштабів. І тому, власне, така пропаганда і є дієвою. Хоча, знову ж таки, механізми, як і протидіяти, вже знайдені, зокрема, Україною. За частину з них нас активно били по руках міжнародні організації, розповідали, що так не можна, але наразі вони переймаються іншими державами. Зокрема, коли в Україні заборонявся ВКонтакті, я пам'ятаю, який вбой на болотах був на Заході. Наразі в Сполучених Штатах обговорюють можливість заборони Тіктоку. Ну, подивимося, як це буде розвиватися. Я не думаю, що це критичним чином вплине на американські вибори, там дуже серйозно готуються до цього, але те, що це створить дуже велику кількість проблем і кризових ситуацій, тут в мене сумнівів нема. Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу цікаву професійну думку. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олег Саакян, політолог. Далі одразу можу долучити до прямого ефіру наступного гостя. Це Володимир Черняк, офіцер бригади Рубіж НГУ. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні! Слава Україні, героям слава! Пане Володимире, Російська Федерація не полишає спроб захопити місто Часів'яр. Якою є ситуація поблизу міста? Звісно, те, що можна говорити, або ж загальну ситуацію на східному напрямку? Ситуація залишається напруженою. Навколо міста Часів'яр тривають важкі бої. Зокрема, противник має просування на північ від Іванівського. Тобто зараз він зосередився на селищі Богданівка та Новоіванівське. Якщо Богданівці йому вдалося закріпитися, ворог там уже підтягує свої резерви для подальшого просування на місто Часів'яр, то Іванівське досі залишається під контролем наших захисників. Проте противник намагається просунутися до Часового Яру якби в обхід Іванівського на півночі. Незважаючи на те, що як Часів'яр, так і Іванівське – це, по суті, висота, він просувається по низині, північніше від Іванівського. Робить він це повільно, але він це робить. Це пов'язано з тим, що захисники Іванівського першочергово зайняті лобовою, відбиття лобових атак противника міста, та їх дуже сильно відволікають постійні артилерійські та авіаційні обстріли. Ну, але зараз це така ситуація, яку ми маємо. Пане Володимире, ви згадали, що Часів'яр – це панівна висота, так, в цьому регіоні взяття цього міста росіянам дасть величезну перевагу. Я так розумію, що взяття цього населеного пункту дозволить росіянам встановити вогневий контроль і над Костянтинівкою, і, відповідно, частково над самим навіть Краматорськом. Це дійсно так, проте потрібно мати на увазі, що, наприклад, реактивні системи залпового вогню противника, вони вже, в принципі, успішно можуть діставати. Ми постійно, по-перше, бачимо, по-друге, читаємо в новинах, що противник обстрілює Константинівку, Дружківку, там часом Краматорськ, Слов'янський, але це вже з іншого озброєння. Тобто, встановлення вогневого контролю – це не означає, що противник прямо зараз не може наносити вогневе ураження по об'єктам, очевидно, які він вважає за потрібне в цих населених пунктах. Проте, дійсно так, місто Часів'яр відкриває їм, скажімо так, деякі додаткові можливості, які вони не мали до цього. Але українська армія буде вже відштовхуватись від цього. Все-таки, знаючи стратегію та плани противника, можна робити спроби цьому протидіяти. Сподіваємося на наших захисників. Пане Володимире, також речник оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» Назар Волошин зазначив, що росіяни використовують вже таку звичну для них тактику терористичну, а саме закидають місто кабами, знищуючи при цьому і всю цивільну інфраструктуру. Якою є активність авіації зараз і скільки за добу росіяни скидають з цих керованих авіаційних бомб?
Скажу так, що керованих авіаційних бомб скидається величезна кількість. Напевно, ще не було такого битви за населений пункт за весь час цієї війни з таким величезним застосуванням керованих авіаційних бомб. Скоріше за все, це робиться для, скажімо так, є у них політична мета взяти місто Часів Яр до 9 травня. Проте ми всі розуміємо, що, скажімо так, українська армія дуже сильна в боях у місті. Так як використовується кожна вуличка, кожне укріплення, кожен будинок, де можна встановити якусь точку вогневого контролю над противником, українська армія буде це використовувати. І, скоріш за все, вони просто зносять це місто вщент для того, щоб до того, коли вони до нього підійдуть, не треба забувати, що перед Часовим Яром ще знаходиться водоканал, який є також важливою оборонною, можна сказати, спорудою перед входом у місто. І я думаю, в їх плани входить те, що коли вони вже будуть на околицях Часового Яру, щоб українських захисників там навіть цеглинки на цеглинці залишилося, яке можна використовувати як якесь укриття. От саме з цією метою місто, по суті, зараз зноситься вщент. Пане Володимире, також зараз буду спиратися на слова командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрія Федоренка. Він також коментував ось цей напрям, про який ми з вами говоримо. І пан Юрій зазначив, що сьогодні вранці ворог задіяв три одиниці броньованої техніки, хотів швидко звести свою штурмову групу до передньої лінії, діяв доволі таки нахабно, але в підсумку втратив дві одиниці техніки. З якою інтенсивністю зараз задіюють окупанти важку бронетехніку? Чи масово вони намагаються зайти до самого міста? Чи все ж таки поодинокі так, БТР, БМП, можливо, танки заїжджають, точніше, намагаються заїхати? Ну, на цьому противнику, на цьому напрямку, скажімо так, не так і просто задіяти величезну кількість техніки. Тобто вони зараз стараються діяти малими бронегрупами, можна так сказати. Тобто під прикриттям декількох одиниць техніки вони стараються заводити свою піхоту. Так як росіяни, ми знаємо їхню тактику, вони дуже сильні в зайнятті, скажімо так, позиції. Тобто якщо вони вже десь закріпляються, їм головне пробитися цією технікою на деяку відстань, щоб їх піхота там встановила вогневий контроль і вже подальші групи підходили і закріплялися. Проте вони не мають дуже сильного успіху в цьому, так як бронетехніка противника ще на ранніх під'їздах виявляється та успішно знищується нашими захисниками. Хотілося би сказати, що останнім часом почастішали атаки в лоб в сторону Часового Яра, тобто якщо раніше противник старався його з флангів так обійти, там з боку Богданівки, Іванівського, то от дії такими групами, бронегрупами, можна сказати, вони мають актуальність от саме, якщо брати між цими двома населеними пунктами в лоб до Часового Яру. Ну, очевидно, противник застосовує комбіновані атаки, тобто він, скажімо так, дуже різноманітно використовує всі наявні засоби, які в нього є, тобто не потрібно забувати, що противника немає абсолютно жодного дефіциту в живій силі, в безпілотних авіаційних комплексах, в авіації, в бронетехніці і так далі. Тобто так, він застосовує комбіновані атаки, де вважає за потрібне, де бачить можливість, шукає слабкі місця, намагається прорвати оборону наших захисників. Ну, проте на даному етапі не дуже успішно, хоча, звісно, важко не помітити, що ворог повільно, але все-таки просувається в сторону Часового Яру. Варто наголосити, що зараз розвідники бригади Національної гвардії «Рубіж», Національної гвардії України «Рубіж» проводять збір. Пане Володимире, у вас є можливість звернутися до наших глядачів. Наголошую, що саме реквізити ми підкріпимо в описі до відео. Можливо, ви нас дивитеся на YouTube, ви можете якраз таки перейти за описом, перейти за реквізитами і задонатити. Якщо ви нас дивитеся по телебаченню, то відповідно ви можете знайти відео на YouTube-каналі 24-го каналу і допомогти нашим українським захисникам. Пане Володимире, будь ласка, на що ви збираєте? І чим наші глядачі, українці, можуть вам допомогти? По-перше, хотілося б подякувати всім громадянам України, які донатять. Дійсно, ваша допомога та підтримка дуже важлива для нас. Тобто не йдеться про якісь величезні суми, навіть 5-10 більше гривень. Вони всі в сумі становлять для нас дуже велику підтримку. Наразі наш підрозділ, розвідувальний підрозділ, збирає гроші на прилади нічного бачення, так як ми всі розуміємо, що в день триває інша війна, вночі це зовсім інша війна.
там, де потрібно бачити вночі. Наші розвідники дуже вмілі воїни, які, скажімо так, дуже успішно використовують прикриття ночі для завдання ворогу максимального ураження там, де він не очікує, коли він цього не очікує. Треба розуміти, що для таких операцій потрібні відповідні технічні засоби, тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору. Сподіваємося, що ми зможемо забезпечити наших розвідників всіх необхідними, вони далі продовжать ефективно знищувати ворога. Пане Володимире, ми вам безмежно вдячні за те, що ви робите. Дякую вам за захист нашої країни. Передавайте велике вітання побратимам та посестрам. Сподіваюся, що наші глядачі дослухаються так і долучаться до цієї допомоги, яка є надважливою зараз для вас і для наших усіх захисників. Дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися в прямому ефірі. Нагадаю, що Володимир Черняк, офіцер бригади Рубіж НГУ, з нами був на прямому зв'язку. Друзі, долучайтеся до допомоги. Кожна ваша гривня важлива, як сказав Володимир. 5-10 гривень, вони допомагають наближати так до конкретної суми цей збір. І для того, щоб в даному випадку закупити обладнання для нічної роботи розвідникам бригади Національної гвардії України «Рубіж». Друзі, 18:55 на годинку. Я вам дякую, що ви цей час провели разом зі мною. Сподіваюсь, він був для вас інформативним та продуктивним. Я вам кажу до завтра і бажаю спокійного та мирного продовження цього дня.